До того, як зробили цю станцію по наливанню води, раніше набирали на другому роддомі. А зараз будемо набирати тут, так як ближче додому, і будемо пробувати, яка вона на вкус. Це дуже важливі такі пункти. Для того, що навіть куховарити вдома. На 2-3 дні достатньо от 4 баклажок. Ну, грубо говоря, це 24 літри. Сергій Семенович займався установкою обладнання. Розповідає про механізм очищення води. Вода потрапляє сюди зі свердловини. Бере свій початок з автоматики, яка знаходиться. Потім поступає вона на перший механічний фільтр, який задержує пісок. Так більш крупні такі частинки. Далі вона потрапляє в систему зворотнього осмосу. В системі цій стоїть механічний картридж, який задержує домішки більше 5 мікрон. Далі вода поступає з цього картриджа на ці мембрани, в яких саме проходить процес фільтрації. Тобто вона розділяє воду на потоки. Один поток очищеної води, він йде зразу в ємність, другий потік йде зразу в каналізацію, тобто він не задержує на собі грязь. Далі вода поступає з ємності на цим насосом, подається на картридж вугільної фільтрації. Його основна задача – вбрати те, що попаде з повітря в бак, і коригування присмаку води. Після цього вода поступає вже на крани видачі питної води. Ротаметр він показує, скільки він дає води чистої на ємність. Цей показник показує, скільки літрів на хвилину йде на каналізацію. А це для економії води. Контролер він контролює всі процеси осмосу. Пошуком приміщення для пункту очищення води займалися Євген Корольков та Максим Коваленко. Вирішили, що це буде на базі освітнього закладу. Дирекція та управління освіти підтримали ініціативу. Ми шукали, як це зробити, і виявилось, найкращий варіант – це зробити в школах та дитячих садочках свердловину, систему очистки, для того, щоб і зробити вільний доступ, вільну видачу для людей. Таким чином ми і людям даємо воду, і на майбутнє для дітей, для садочків, для шкіл буде чиста питна вода. Гроші на обладнання та ремонт приміщення надали благодійний фонд «Рішучі» та український співак Іван Дорн. За його рахунок придбали систему, за той рахунок, те, що він зібрав гроші, нам передав на «Рішучих», і «Рішучі» вже оплачували всі рахунки. Абсолютно все – свердловина, облаштування приміщення. Здесь таке було приміщення. Це колись була трансформаторна будка стара. Зараз там в школі є нова, а це вже стара, довго тут стояла, розрушалася, і вона була в жахливому, просто в жахливому стані. Завезли сюди генератор, вже підключили. Якщо буде дуже холодно, у нас до кранів проведений теплий кабель, теплий шнур підключений, тобто крани замерзати не будуть, стіни всі утеплювались, це приміщення теж утеплювалось. Всередині приміщення, там де система очистки, щоб воно там не закисло, іспарення, щоб цього всього не було, ми поставили там дуйчик. Я не підбивав загальний рахунок, в мене є рахунок, я їм передав, вони сплатили. В Інгульському районі це 7-й пункт видачі очищеної води. Планують відкрити інші точки. Зараз ми працюємо над 95-м садочком. Там свердловина вже є, 66 метрів глибиною, така глибока свердловина. Там теж буде у нас кожна локація – це окреме вид творчества. Ми думаємо, що там зробити, щоб воно було не так, як і у інших, але щоб воно було зручно для тих, хто буде приходити набирати воду. Пункт видачі очищеної води розпочав свою роботу 5 січня. Працює цілодобово. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.